У Києві відновили роботу «Зелена гілка метро». Тепер потяги курсуватимуть через Південний міст. Відкрили і перехід з Льва Толстого на Палац спорту. Також зручніше буде діставатися центру міста і мешканцям Борщагівки. Почав їздити швидкісний трамвай. Повноцінно працює Північний міст, який сполучає Оболонь і Троєщину. У Київській міській держадміністрації запевняють, роблять усе, аби усі служби столиці працювали наповну. Як живе Київ на 41-й день повномасштабної російсько-української війни? Дивіться у сюжеті Василя Фінюка. На Хрещатику ще не затори, але машин значно побільшало. Після відступу російських окупантів з північних районів області кияни почали повертатися до своїх домівок. Та поспішати не варто. Столична влада застерігає, небезпека не минула і нагадує про жахливі наслідки російських бомбардувань та ракетних обстрілів. Місто не є абсолютно безпечним, як декому здається. Ми знаходимося під постійною можливістю авіаударів, ударів ракетами, тому робимо все з обережністю і розуміємо, що поки що рано загалом говорити про те, що місто вже стало абсолютно безпечним і тут можна вільно пересуватися. Тож, за можливості краще зачекати у безпечніших регіонах, додають у КМДА. Водночас, для повноцінної роботи всієї критичної інфраструктури та поступового відновлення дрібного та середнього бізнесу збільшується кількість громадського транспорту. Відновила роботу «Зелена гілка метро». Тепер потяги курсуватимуть і через Дніпро до станції «Червоний хутір». Також зручніше тепер буде добиратися до центру міста і мешканцям Борщагівки. Запрацював швидкісний трамвай. Інтервал руху значно менше, ніж у метро, приблизно 30 хвилин між вагонами. Тож потрапити у віддалені райони столиці стане зручніше, запевняє водійка трамваю. Є багатенько людей вже є. Так що люди задоволені. Зараз безкоштовно. Взагалі безкоштовно? Так, безкоштовно. Всі безкоштовно їздять. Альтернативою громадського транспорту є прокат самокатів або велосипедів. Вони вже масово працюють у Києві. Тож, якщо ви не хочете довго чекати на свої метро, автобус або трамвай, можна сісти на велосипед. За 40 днів війни жителі столиці вже звикли до розкладу роботи магазинів та ярмарків. Черги є хіба що у густонаселених мікрорайонах. Але тут вони рухаються доволі швидко. На невеликих базарчиках теж можна купити усю необхідну городину, фрукти, курятину і м'ясо. Яблука? Яблука? Звісно, бо самі дешевші ті купляють. Покупці уважно придивляються до цінників. Кажуть, харчі подорожчали, хотілося б дешевше. Капуста по 85 гривень за кілограм. Я була в шоці, якщо чесно, від таких цін, то що люди завишають. Це зараз таке положення, що треба наоборот меншу ціну, а вони таку ціну дуже завишають, що це капець. У Києві нині стабільно працюють АЗС та дедалі більше СТО, шиномонтажів і мийок. Олексій відкрив свою станцію техобслуговування на початку війни. Не зупинялися навіть, коли поруч впала ракета. Нині тут робота кипить, а перевагу для транспорту військових та медиків. Людей дуже багато звертається, багато і ЗСУ, і поліція звертається, тобто критична інфраструктура має працювати. Ну і надалі ми будемо працювати весь час. Намагаються наповну працювати і комунальні служби, аби місто разом з весною ожило. Василь Сафянюк, Роман Щербаков, Факти ICTV, єдині новини.